60 років свого життя віддав служінню мистецтву, заслужений працівник культури України, доцент Національного медичного університету, художній керівник, диригент Богдан Волосянко. Ювілей його творчої діяльності співпав іще однією визначною датою – 45-річчям з часу створення аматорської народної чоловічої хорової капели «Сурма». З цієї нагоди в Івано-Франківській філармонії відбувся святковий концерт «Скрипкові ключі душі». За словами організаторів, його було побудовано за віхами життя митця, кожна з яких відмикається скрипковими та басовими ключами. Привітати ювілярів прийшли представники влади, колеги по роботі, громадськість краю. В кожному місті чи селі живуть особистості, які складають історію того населеного пункту. Отак само і в Івано-Франківську, Богдан Михайлович Волосянко – це історія, це велика історія, яка заслуговує на величезну повагу, заслуговує на те, щоб про цю людину говорили, і говорили тільки хороші і прекрасні слова за його працю, за його колектив, хорову капелу «Сурма», за те, наскільки він по-простому і водночас професійно спілкується і керує цим видатним колективом.